Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати вишневий пиріг. У нас з вами буде пухкеньке та м'якеньке дріжджове тісто та солодка вишнева начинка. І як завжди, подібні пироги ми починаємо готувати з приготування тіста. Спочатку, звичайно, приготуємо дріжджове тісто. Тут у мисці у мене цукор та борошно. Останнім часом це тісто у мене улюблене. І готую його доволі часто. Треба додати сюди 100 мл кип'ятку. Чайник буквально щойно закипів. І прямо гарячу-гарячу воду додаю до тіста. І швиденько все перемішую. Таким чином мука ніби заварюється. Все залишаю зараз при кімнатній температурі хвилин на 5. Нехай трішки охолоне перед тим, як додавати сюди дріжджі. Тепер додаю сюди дріжджі. Я використовую пресовані. Сьогодні замість кефіру використовую ряженку. Підходить кефір, ряженка, кисле молоко чи просто молоко. Все перемішую. Також додаю сюди ванільний цукор. Цедру апельсину або лимону. Якщо нема, не додавайте. Але з цедрою дуже ароматне та класне виходить тісто. Перемішую та залишаю ще хвилин на 15. Оскільки дріжджі у мене з морозилки, треба дати їм в теплій масі розморозитися та почати працювати. І вже через 15 хвилин додаю сюди всю решту інгредієнтів. Цукор, яйце, яке я трішки зболтала. Борошно, звісно, потрібно просіювати. Роблю це частинами, щоб було простіше замішувати тісто. Також додаю рослинну олію. Зазвичай я додаю її частинами та в самому кінці, щоб простіше замішувалось тісто. Потім, коли буду замішувати руками, просто змащую рештками олії руки та продовжую замішувати тісто до однорідності. Ось зараз, коли вже тісто вимішувати ложкою доволі складно, просто прибираю ложку та замішую тісто руками. Це тісто виходить дуже смачне. Воно довго лежить, не черствіє, завдяки тому, що ми на початку заварювали його гарячим кип'ятком. Це дає свій ефект. Також до цього тіста потрібно додати трішки соди. Зазвичай її додають разом з яйцем, але я забула, чесно кажучи, то додаю зараз. Нічого страшного в цьому немає, просто треба трішки краще вимішувати тісто, щоб і сода добре вмішалась. Зрештою, у нас виходить ось таке тісто. Зверху його потрібно змастити рослинною олією. Зверху харчова плівка. Та ставимо в тепло. У нас зараз літо, спекотно, то спокійно можна залишити на балконі або десь на сонячному підвіконні. Тісто вже майже підійшло, тому покажу, як готується начинка. Вишні без кісточок розморожені. Я їх розморозила та відкинула на сито, щоб тут у нас не було лишків вишневого соку. Додаю сюди цукор. Також і в начинку додаю трішки апельсинової цедри. Вона у мене також заморожена, я думаю, ви вже бачили з моїх попередніх відео, що я зберігаю цедру в морозилці. Це дуже зручно. Додаю пакетик ванільного цукру та 2 столові ложки, от майже без гірочки, крохмалю. У мене сьогодні картопляний крохмаль. Якщо у вас є, то давайте кукурудзяний. Взагалі я беру той, що є в продажу. І надто не переймаюся цим питанням. Картопляний, так картопляний, нічого страшного. Все ось так перемішала. І відставляю, хай стоїть. Випікати пиріг буду в ось такій формі, керамічній. Перш ніж почати розкачувати тісто, хочу змастити форму м'яким вершковим маслом. Взагалі цей пиріг можна випікати в будь-якій формі. Навіть в роз'ємній буде
ще зручніше, мені здається. Але подібні пироги дуже класно виглядають саме в ось таких формочках, так по-домашньому, дуже апетитно. Так, і дивіться, як гарненько у нас виглядає тісто. Погляньте, яке воно красиве. Дивіться, ці помаранчеві шматочки апельсинової цедри. Чудово. На стіл муку та тісто необхідно трішки пом'яшкурити. Воно дуже ароматне та класне. Я взагалі полюбляю цей рецепт. Контролюючи кількість муки, можна отримувати різну структуру тіста та готувати і булочки, і пиріжки, навіть сінабони можна з цього тіста готувати. Лишки приберу. Дивіться, трішки вимісила. Тепер потрібно частинку тіста відрізати. Хочу зробити решітку зверху. А ось решту розкачуємо в пласт. Можна просто вручну сформувати прямо у формі. Товщина має бути десь 1 см. А там робіть, як вам подобається. Звичайно, товстіше зробите, буде більш пухкий та м'який пиріг. Але одразу вам скажу, що це тісто от добряче підходить, тому надто товстим його робити не потрібно. Переношу тісто на форму. Робиться все дуже просто. Погляньте. Викладаю сюди нашу вишневу начинку. Такий пиріг ви можете готувати з будь-яких ягідок, додавати в склад сюди в начинку кисломолочний сир чи рікотту, можна брати асорті ягід. Лишки тіста зрізаю. Лишки тіста з'єдную з нашим шматочком, добре обминаю та буду формувати джгутиками решітку на пирозі. Знаєте, хочу, щоб вийшло так, щоб під час випічки це тісто підійшло і решітка повністю закрила нам всю начинку. Мені здається, це буде дуже гарно виглядати. Простіше за все розкачати нам шматок тіста. Зараз додам трішки муки. Та порізати його на смужечки і сформувати решітку. Робить тоненький пласт. Тісто, звичайно, трішки залишиться. Нічого страшного, я з нього зроблю маленькі булочки та буду випікати поряд з пирогом. Тепер тісто нарізаю на смужечки та будемо формувати решітку. Тепер кожну смужечку формую кругленькою, щоб було трошки акуратніше. Сплела ще косу з тіста, щоб трішки оздобити край пирога. Смащую збовтаним яйцем там пиріг, де буду викладати косу, щоб коса приклеїлась. Та викладаю сюди нашу косу. Не знаю, вистачить на весь пиріг чи ні. Якщо треба, доплетемо. Або зараз трішки розтягну. Мені не вистачає тут буквально сантиметрику. Ось і добре на все вистачило. Дивіться, який гарненький буде пиріг. Змащую його збовтаним яйцем, залишаю при кімнатній температурі
Ну, зараз у нас жаркувато, то хвилин 15, я думаю, буде досить. Потім випікаю. Духовка розігрівається у мене на 180 градусів. Тут у мене вже електрична духовка, що напрочуд зручна. Тож воду на низ духовки я не ставлю. Це я коли в газовій випікала, то ставила. Бо знизу все дуже сильно підгоряло, а тут нічого мене не підгоряє, тож я думаю, не потрібно ставити. З рештків тіста зараз сформую невеличкі булочки. Дивіться, пиріг постояв, які гарненькі булочки. Вийшло в мене 5, трішки підійшли. Все, відправляю їх в духовку запікатися хвилин на 25-30. Чекаємо, щоб все у нас гарненько підрум'янилось. Пиріг виходить дуже смачним і в гарячому вигляді він просто неймовірний. Але я рекомендую дати йому постояти, повністю охолонути або навіть потримати в холодильнику декілька годин. Тоді він стає ще смачнішим і начинка в пирозі стає більш стабільною. Тож готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь, підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм, буду рада вас там бачити. Дякую за перегляд, до нових зустрічей! Thank you.